Dziękujemy. A na jaką piosenkę najbardziej czekacie? Na seksualną? A zróbmy z wami tak. Rozdzielimy się na prawą stronę i na lewą stronę. Prawa strona, proszę podnieść ręce do góry. To wtedy prawa strona śpiewa seksualna, a lewa strona, proszę ręce. Kto to jest lewa? To jest twój, tak. Śpiewa niebezpieczna, ok? No to. Raz, dwa, trzy. Непокірна та беззаперечна, спокушаю, наступаєш. Це не краща ніч, ти добре знаєш. Співаємо разом? А я ще не слышав? Давай, малюнко, чи збіжить тік-так. Ти розкажи мені, та тільки без брехні, хто ти сьогодні будеш, ролі розпиши свої. Знаю я, чого ти хочеш знову. Зможу зрозуміти. Кроки ти, я починаю шоу. Це все для тебе мені. Сексуальна, небезпечна, непокірна. Це не краща ніч, ти добре знаєш.